Я хочу стати науковцем, вчуся в 2 класі бета. Школи в нас мене попросили перейти на російську мову. Чому? Не знаю. А ти що? Я сказав, що не перейду. Кажуть, що наша мова солов'їна. І правильно кажуть. Але я знаю, що можуть і такі часи настати, що нашої мови навіть найменше соловейку не буде пам'ятати. Тому не потрібно покладатися тільки на солов'їв. Свої! Які свої? Мій позивний! Позивний мій! Соловей! Тримайся, брат. Все добре. Не бачу нічого, хлопці. Дому поїдемо. Брат, зараз полотаються. На море. На море. Наше море? Чорне море, наше море. Гарне море, наше море, я ніколи і нікому не віддам свого дому, знає Чорна Гора. Соловей, брате, співай, брате, співай. Я нікому і ніколи не віддам свого дому, знає Чорна Гора. Соловей, не вирубайся. Співай! Чорне море, гей, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна Гора, нині моє Чорна Гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна Гора, нині моя Чорна Гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя кіця, нині моя Чорна Гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, нині моя Чорна Гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сині, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає нині Чорна Гора, гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам ці гори доли, знає нині Чорна Гора, гей, гей, гей. Мова, на жаль, потерпала не лише від радянізації, тобто насильницького впровадження російської мови в усі галузі життя, але потерпала й від румунізації, тобто тих процесів, які відбувалися на українських теренах у складі румунської держави, починаючи з 18-го року. Бачите, спеціальний директорат, який займався справами Буковини. Примусово студенти, учні, вчителі, чиновники повинні були навіть між собою на вулиці будь-де розмовляти лише румунською мовою.
Тисячі, десятки тисяч людей просто переіначувалося і все. Списки прізвища, і далі йде переіначений варіант того прізвища. Шокуючим був закон про шкільництво. Заборона викладання українською мовою. Для школярів була заборона розмовляти навіть на перервах. Якщо хлопчики розмовляли десь там у куточку рідною мовою, вони обов'язково мали бути покарані. Так ось, в 22-му році дивним чином була відкрита кримінальна справа проти школярів. Пояснювальні записки, свідчення, матеріали допитів дітей, школярів, які навчалися з 5 по 8 клас цього навчального закладу. Їм приписували антидержавну діяльність, що вони виступили проти самої румунської влади. Викликалися на допити батьки, які писали пояснювальні записки, чому вони так погано виховують своїх дітей. Як виявляється, діти, маючи брак української літератури, вирішили займатися сам видавом. Журнал називався «Спорт». Якщо подивитися ці сторінки, то написані вони дитячою рукою. Ось перша дата, перша сторінка, 20 січня 22-го року. Знаходимо написи українською мовою. Інформація про те, як живе спорт, як живуть різні види спорту за кордоном. Чим займаються наші співвітчизники колишні в еміграції. Які змагання відбуваються, які турніри. Можемо побачити прізвища тих, хто брав участь у цих таких дитячих заворушеннях, можна так сказати. Прізвища Павлюк, Тарко, Товстюк, Шлемко, Бородиський, Бежан, Струц, Монастирський, Левинський і так далі. Це був, цей акт був розцінений як непокора владі, непокора керівництву ліцею. Школярі, діти не залишалися байдужими стосовно того, що буде з Україною, що буде з мовою, з культурою. Пане редактор, очей в нашій Україні ще не українські, там вже вчився українські азбуки, переглядаючи газетку «Час». Ось. Утро читає мій татко. Я малий писав. Третій клас. Другі діточки мали можливість навчитися української азбуки, то посилаю на цю ціль товариство «Українська школа» в Чернівцях маленьку суму. 24 леї. Катри. Дитина. Унікальний документ. Жахливі часи настали в Донецьку десь приблизно з початку мая 2014 року. Я бачив це на власні очі. Я бачив, як усе змінилося, як величезна купа людей ходила на якісь мітинги, на якісь собрання, кричали. Там, Росія, Путін, веди війська, щось таке незрозуміле. Це було якийсь жах. Я бачив, як мій офіс зруйнували, пограбували. Я був в шоці, тому що я уявляв, що це зробили люди, які вважають собі дончанами. Це були мої сограждани. Я не кажу, що я дуже труслива людина, але я бачив, як вони, це бойовики,
заїжджають у Донецьк, як вони спригають з грузовиків, з вантажівок. Це був шок для мене. Тоді я не думав, що це все так от серйозно закінчиться. Те, хто хоче захищати свою родину, з оружием в руках, будуть це робити. Ми знали, що ми цей день ми маємо покинути нашу оселю, але цей день ще був важко. Обстріли були дуже важкі. Тільки коли